Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Закон про мобілізацію. Щорік тому, коли відбувалась мобілізація в росіян, про це говорив Подоляк. Уважно послухайте. Буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Право голоса, вони не мали права на дискусію. Ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі. Ну що, нічого не нагадує. Скопійнули норми із російського закону, вставили у наш, так виходить. До слова, перші загиблі масово у війні саме через Подоляка і Арахамію, які вирішили пофотографуватись на полігоні у Яворові. Чим все закінчилось, ми знаємо. Одразу після цього фото та вибухів іноземні добровольці відмовились їхати в Україну, розуміли, їх злиють. А можливо, в цьому і була основна мета того фото, чи буде інше пояснення від влади. Бо так і мовчать уже другий рік. В той же час Подоляк працює на ФСБ РФ ще з часів свого перебування у Білорусі, пише редактор «Спротиву» Вадим Глачук. Його рідний брат Володимир є громадянином Росії, де проживає з 1987 року. Є, за даними ЗМІ, є полковником ФСБ РФ. Подалюку приписують роботу на Юрія Іванющенка, політика та бізнесмена, якого ЗМІ називають донбаським кримінальним авторитетом. Юрою Єнакіївським, наближеним до Віктора Януковича. У 2011 році Подоляк був одним зі спікерів на прес-конференції, присвяченій доказам того, що Іванющенко ніколи не притягав до кримінальної відповідальності та не був причетним до криміналітету. Зокрема, вони спиралися на довідку від МВС та книгу колишнього голови МВС Юрія Луценка «Донецька мафія», в якій не фігурувало прізвище Іванющенка. На думку учасників прес-конференції, регулярні публікації про належність Іванющенко до кримінального світу носили замовний характер. Під час парламентських виборів 2012 року ЗМІ назвали Михайла Подоляка смотрящим від Сергія Льовочкіна по київських округах. У тому числі він працював із кандидатом у народні депутати по скандальному мажоритарному округу номер 223, Київ-Шевченківський район, Віктором Пилипишиним. Суспільство чимало питань до кадрової політики Офісу президента України і, власне, до самих топ-посадовців цієї структури. Упродовж років активісти наполягають на звільненні заступників голови Офісу Олега Татарова і Андрія Смирнова, які були дотичні до режиму Януковича. Тригером є й очільник ОПО Андрій Єрмак, якого політичні опоненти називали ледь не агентом ворожих спецслужб. Втім, за увагою суспільства залишається його радник Михайло Подоляк. Про головного спікера Офісу президента широкому загалу майже нічого не відомо. Хоча деякі факти з його біографії заслуговують уваги. Михайло Михайлович Подоляк народився 16 лютого 1972 року у Львові. Інформація про його батьків практично відсутня. Відомо лише, що вони згодом приїхали до Нововолинська, де Михайло Подоляк закінчив середню школу, а згодом до Луцька. Старший брат Подоляк Володимир Михайлович 04.02.1965 року народження. Починаючи з 1987 року, живе у Росії, де по теперішній час проходить службу в головному розвідувальному управлінні Міноборони РФ. Нам вдалося дістати докази наявності в нього російського громадянства, зокрема копію його заяви на заміну паспорту РФ у зв'язку з досягненням 45-річного віку. Під 30 квітня 2010 року в заяві вказано, що перший російський паспорт, серія 4599, номер 954091, Володимир Подоляк отримав 18 квітня 2000 року у відділі внутрішніх справ Щукіно міста Москва. З 2001 по 2004 роки Володимир Подоляк працював у посольстві РФ в Італії. З 2008 по 2010 військовим аташе у посольстві РФ в Хорватії. В березні 2022 року діючий полковник розвідки РФ Володимир Михайлович Подоляк був присутній на стамбульській зустрічі української російської делегації. Його можна побачити на кадрах пропагандистського каналу «Мир-24». Працівники якого фільмували ту зустріч. Цілком ймовірно, що у Стамбулі брати спілкувалися і не лише на особисті теми. Росію цікавить інформація про постачання Україні західного озброєння. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.